мальовничому Поліссі є місто, жителі якого свято цінують дари землі та вшановують найріднішу людину в житті кожного – маму. Запрошуємо вас до Ємільчинського району. Житомирщина – одна з найстаріших областей Північної України. Цей край ще називають Поліссям, адже куди не кинь оком, скрізь соснові й березові ліси, а ще заболочені мальовничі низовини. Врода – від лісів багатих, щастя – від людей завзятих. Запрошуємо вас на Ємільчинську землю. Для усіх рідна земля як мати. Матері присвячуються найкращі слова, а ще створюють музеї, такі як у селі Велика Цвіля. У ньому все святе та прекрасне, оспіване поетами, увіковічене художниками на полотнах. Експонати умовно поділені на три групи, і все це їй, найдорожчій людині, мамі. Серце справді тьохкає, коли опиняєшся у цій атмосфері. Той, хто матір забуває, того Бог карає. Того діти сураються, в хату не пускають. І немає злому на всім світі широкому веселого дому. Пам'ятайте про це, бережіть своїх матерів. Будьте гідними дітьми, будьте такими дітьми, якими хочуть бачити ваші матері. З давніх давен невід'ємними атрибутами українського народу є хліб, сіль та честь. Хліб – це багатство і достаток, сіль – це гостинність і сердечність, а честь – це людська гідність. А Ємільчинська земля, як земля гостинна, славиться Народним музеєм хліба. Експозиція його включає колекцію національних хлібів багатьох народів. Тут є хліб навіть для космонавтів. Приховати таланти людей, які живуть у цьому краї, просто неможливо. І містяни відтворюють традиції своєї землі. Працюючи на верстаті, вони вкладають в улюблену справу вільний час, душу та серце, як це робить пані Надія. Ми вже показували різні килими, як роблять. Так? Ну, це не килим буде, це буде як така радюшка. По-українськи, по-нашому це була радюшка. Ну, от ми не показували, як роблять з льону. Це ж з льону, так, буде повністю? Так? Це ляне, так. Да. Це ляна, да. Де ви навчилися цього? Ну, своїх батьків. Батьки займалися цим. Я вчилася, і це для мене робота для душі. Так, це човник у нас. Так, ми вже трошки побували на таких різних майстер-класах, але цікаво і подивитися, як ви працюєте. Спочатку прижимається ця нитка, а потім переставляється по ножі і затягується другий ряд. Так. Чи є у вас взагалі наслідувачі, чи ви вчите когось цьому мистецтву? Цікавляться. Їм дуже цікаво це, тому що через те, що зараз ж мало хто старше покоління знає ще. А молодше ж покоління не знає, то цікавляться. Тобто можна приїхати до Ємільчиного і ви навчите? Можна. Ви зрозуміли? Поруч з містом Ємільчини є село Чміль, де вас навчать ще й гарно співати. Зустрічайте на сцені фольк-мюзик дует «Любисток». Голуб відлітає, а голубка гуде. Куди їдеш, від'їжджаєш, як дівчина буде. Куди їдеш, від'їжджаєш, як дівчина буде. А я від'їжджаю на бистрії води. О, тепер, а дівчинонько, нам любиться годі. О, тепер, а дівчинонько, нам любиться годь. А я від'їжджаю на бистрії реки. О, тепер, а дівчинонько, розлука навеки. О, тепер, а дівчинонько, розлука навеки. Як ти від'їжджаєш, ну той Бог з тобою. Є у мене дві пташечки, розділим з тобою. Є у мене дві пташечки, розділим з тобою. Тобі зозулейка, мені соловейко. Ой, щоб тобі добре було, мені веселенько. Ой, щоб тобі добре було, мені веселенько.
Тобі, зозулейка, щоб ранок увогла. Ой, а мені, соловейко, щоб я й не скучала. Ой, а мені, соловейко, щоб я й не скучала. От ви вже такі справжні артистки, приїхали до Києва. Як же ж ваша родина взагалі відпустила вас? Як же ж хазяйство? Хто справляється? Чоловік. Так? Так. А ви от все-таки, я так розумію, що ви сестри, так? Рідні сестри. А от ви коли змагалися між собою, хто більше знає пісень? Мені здається, що ми знаємо одинаково. Бо нас навчила пісні наша мама. Ми з нею співали, і ось вона нас навчила. Отакі наші українські, колишні, такі колишні-колишні пісні. А взагалі так рахували, скільки взагалі знаєте пісень? Ні, не рахували, не знаємо. Ну, якби зараз почала співати, то так до ранку ще співали? Ну, може, і більше, мо тиждень або місяць. О, да. Бачите, які дівчата? Це серйозно, так. Від нашого Поліського краю ми привезли вам смачний коровай, який виготовили самі. А виготовила цей коровай Верещинська Франя. І особисто передала для Оксани Пекун. Це наш, домашній, некупований коровай. І ми ще привезли вам грибочки в подарок. Смакуйте. Бачу. І вам бажаємо щастя і здоров'я. Дякую щиро. Дякуємо вам, пані Франі, за отакий гарний каравай. Дякуємо вам за всяку всячину, а вашу пісню буде переспівувати дуже патріотичний і оптимістичний гурт з Одеси «Друже, музико». Про
Програма «Фольк Мюзик» подорожує Україною у невпинному пошуку автентичних, маловідомих українських народних пісень, які ми знаходимо, представляємо вам, а потім даруємо цим пісням нове життя у сучасному звучанні популярних виконавців та молодіжних гуртів. А зараз ми нагадуємо вам пісні, які прозвучали в сьогоднішній програмі, та їх виконавців. З України козак молоденький, козак молоденький, і тим коник срібні збруги грає вороненький, має остру шабелину, мушкет за плечима, у руці козака вишита хустина. Майран, майран, зелений майран. Майран, майран, зелений майран. Повідають, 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 же я собі вибирав, же я собі вибирав. Повідають, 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 же я собі вибирав, же я собі вибирав. Геть би дали мені іще раз вибрати, геть би дали мені іще раз вибрати. Знала би я, знала би я, знала би я, знала би я, кому ручку дати, кому ручку дати. Знала би я, знала би я, знала би я, знала би я, кому ручку дати, кому ручку дати. У березі ходила по горіхи, мірушника полюбила для потіхи. Від'їжджаєш, як дівчина буде. Куди їдеш? Від'їжджаєш, як дівчина буде. А я від'їжджаю на весні води, а тепер дівчинка нам любить і ході. А тепер дівчинка нам любить і ході. А я від'їжджаю на весні ріки, а тепер дівчинка рубука навіки. А тепер дівчинка рубука навіки. Зустрічайте гостей нашої програми, які, звичайно ж, принесуть гарний настрій. Поберемось неділю, маю я на те надію. Прийде, прийде неділя, як
нас буде весілля. Куди ж ти мене поведеш, як ти хати не маєш? Поведу тебе в чужую, поки свою збудую. Чорні очка, як терем, коли ж ми це поберемо? Чорні очка, як терем, коли ж ми поберемося? Чавале, ромале! Чавале, ромале! Чавале, ромале! Чавале, ромале! Поста хату злободи, а в чужую не веди! Чужа хата такая, як свекруха лихая. Поведу тебя до гаю, будем жити як раю. Будем жити у гаю, бо я тебе кохаю. Чорні очка, як терем, коли ж ми це поберемо? Чорні очка, як терем, коли ж ми поберемося? Поберемось в неділю, маю я на те надію. Прийде, прийде неділя, як нас буде весілля. Куди ж ти мене поведеш, як ти хати не маєш? Поведу тебе в чужую, поки свою забудую. Чорні очка, як терем, коли ж ми це поберемо? Чорні очка, як терем, коли ж ми поберемося? Чорні очка, як терем, коли ж ми це поберемо? Чорні очка, як терем, коли ж ми поберемося? А ми продовжуємо вивчати культуру інших країн разом з Folk Music Світ. Ці землі були заселені ще у 3-му тисячолітті до нашої ери. Але суверенність держава Катар здобула лише 1971 року. До початку минулого століття фактично її ніхто не знав. Адже до 1989 року ця країна була закрита для іноземних туристів. Та й за розміром вона така малесенька, що на карті світу її годі знайти. Ви, до речі, були у Катарі, і ми тут уперше. Приєднуйтесь до нас! Folk Music Світ запрошує вас до найбагатшої країни у світі, яка ще донедавна була однією з найбідніших. У центрі катарської столиці є пам'ятник Великій Перлині. Кажуть, що одні свят навіть квіти сюди приносять, аби засвідчити свою повагу до минулого. Адже був час, коли саме видобування перлів було головним джерелом доходу місцевих мешканців. А сам промисел ліг в основу народних традицій, музики і пісень.